Привіт! І це передача «Hello, Бозі». І мене звати Юлія Табакли, і я викладач з сучасної хореографії та стретчингу. І сьогодні ми з вами зробимо танцювальну розминку. З чого потрібно почати? Ножки на ширині плеч. Починаємо з голови. Кругові оберти. Один. Два. В іншу сторону. Три. Чотири. П'ять. Шість. Далі робимо такі нахили з волною в сторону. Два, три, чотири, п'ять, шість. Добре, те ж саме робимо уперед. Один, витягнулися назад. Два, витягнулися назад. Три. Витягнулися назад. Добре, тепер робимо назад. І вирівнялися. І вирівнялися. І рівня. Добре. Переходимо нижче, до плеч. Спочатку нам потрібно добре розім'яти плечі. Робимо назад 4-5 разів, 5 і уперед 4-5 разів. 1, 2, 3, 4, 5. Спочатку ліве, потім праве. 2, 3, 4, 5, 6. Тепер уперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер це все складуємо і робимо таку зв'язку. 1, 2, 3, зупинка. 1, 2, 3, зупинка. 1, 2, 3, зупинка. 1, 2, 3. Тепер скоріш. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Добре, тепер робимо назад. Те ж саме. Один, два. Один, два. Один, два. Один, два. Добре, тепер робимо швидше. Один, два, три, зупинка. Один, два, три, зупинка. Один, два, три, зупинка. Один, два, три. Добре, плечі розм'яли. Переходимо до грудного відділу. Нам потрібно потягти грудний відділ вліво. Добре. Трошки вище горизонту. І потягнути грудний відділ вправо, трошки вище горизонту. Тепер робимо. Один. Два. Крапка. Три. Крапка. Чотири. Крапка. П'ять. Крапка. Шість. Крапка. Сім. Трошки швидше. Один. Два. Три. 4, 5, 6, 7, 8. Добре, тепер кругові оберти. 1, 2. Увага, йдемо назад. Розбираємо лопатки. Робимо коло і виходимо переднє коло. Потім через сторону йдемо назад. Робимо ззаді коло і вперед. І все це собираємо в одне коло. 1, 2. 3, 4, 5, 6. І в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер 1, 2, 3, в іншу сторону, 4. 1, 2, 3, 4. Добре, зробили. Встаємо в діагональ. І що ми робимо? Ми грудним відділом тягнемося уверх. П'яточку підіймаємо з полу і підштовхуємо себе уверх. 1, йдемо назад. 2, йдемо назад.
3. Йдемо назад. 4. Йдемо назад. 5. Тепер беремо більшу амплітуду руху. Переходимо вперед. Назад. Вперед. Назад. Вперед. Назад. І те ж саме робимо в іншу сторону. Трошки вверх себе підштовхуємо, грудним відділом тянемось уверх і назад. І вверх, і назад. І угору, і назад. І угору, і назад. Тепер більш амплітудніше і з нахилами. З нахилами вперед, з нахилами назад. З нахилом вперед, з нахилом назад. З нахилом вперед, з нахилом назад. І останній раз з нахилом вперед, з нахилом назад. Добре, зробили верхню частину, розігріли, переходимо до танцювальних наших сідниць. Добре, що нам потрібно зробити? Нам потрібно розім'яти суглоби. Коло, ставимо ножки максимально широко і тягнемо бедра вліво до максимального натяжіння. В іншу сторону. Тепер вперед, назад. В сторону, в сторону, вперед, назад. В сторону, вперед, назад. Добре, тепер нам потрібно зібрати коло. Головне, щоб і вперед, і назад було одинакове коло. І вперед, і в сторону, назад. І вперед, і в сторону. І міняємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Трошки розігріли. Зараз зробимо невеличку вісьмірку. Що нам потрібно зробити? Розтягнути бедро в сторону. Присісти. Подаємо бедро в іншу сторону. Вирівнюємо коліно. І присіли в іншій стороні. Далі. Перейшли, присіли. Подаємо бедро. Перейшли, присіли. І це все збираємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, можна ще й ручки витягнути, 7, 8, і робимо більш амплітудніше, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре, зробили. Тепер, що нам потрібно? Потрібно присісти. Тепер робимо коло вже сидячи. Витягнули ручки. Що ми робимо? Також не встаємо з колін. Переводимо бедра вперед, в сторону, назад, в сторону. Вперед, в сторону, назад, в сторону. Вперед, в сторону, назад, в сторону. І ще 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі. Тепер нам потрібно розім'яти стопи. Підіймаємо колінко і вирівнюємо колінко. Переводимо нашу вагу тіла в ліву частину. Поставили. Далі підняли п'яточку, перевели частину тіла вправо і вирівнялися. Далі. 1, поставили, 2, поставили, 3, поставили, 4, поставили. Ще 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. І тепер наостанок ми робимо невелику зв'язку спочатку. Робимо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
зробіть цю зв'язочку ще 3-4 рази. І гарного вам настрою. Пийте каву, насолоджуйтесь гарним настроєм. До побачення.